Існує думка, що деякі режисери крадуть прям цілі сцени з інших відомих картин в свої фільми. Насправді у цього всього давно є назва – омаж. Омаж з французької – це вдячність, це пошана, це такий жест поваги митцю, який вже щось створив. Je m'appelle! Mais poupou! Якщо простіше сказати простими словами, це по факту кіноцитата. Згадайте, наприклад, фільм Тарантіна «Кримінальне чтиво» і згадайте цей чудовий і прекрасний танець Уми Турман та Траволти. З першого погляду здається, що це створив Тарантіно, насправді це омаж, це дань поваги, така пасхалочка на інший фільм іншого режисера. Або згадайте дуже крутий фільм з Ді Капріо, режисера Іньярріту під назвою «Уцілілий». Там можна побачити омаж на фільми Тарковського «Ностальгія» чи «Дзеркало». Іноді прям вся картина може стати омажем на якусь епоху, як фільм Тарантіна «Одного разу в Голлівуді». All the shooting. I love that stuff, you know, the killing. A lot of killing. Anybody order fried sauerkraut? Damn you Nazi bastards! А згадайте, як всі казали, що фільм Нолана «Початок» – це повністю вкрадена історія з анімованої картини «Паприка». Насправді це омаж. Чи мої улюблені омажі використовував серіал «Ейфорія». Ну що, сьогодні ми дізналися, що таке омаж, що таке шана іншим митцям, і про те, що якщо ви створюєте свій фільм, ви це можете використати як режисерський прийом.